Низка злочинів було скоєно чимало. Будемо говорити з Віктором Чумаком, народним депутатом України 7-го та 8-го скликань, головним військовим прокурором у 19-20 роках та виконувачем обов'язків генерального прокурора в березні 2020-го. Пане Вікторе, вітаю вас. Доброго вечора. Навзаєм. Бачите, сьогодні президент був у Бучі, сам уже на власні очі пересвідчився, наслідки побачив цих воєнних злочинів. Європейці реагують, зокрема, щоб надсилати до нас представників для документування, до фіксування. Передбачаємо, що величезні масиви інформації, величезна кількість, якщо це буде одна справа, то, ну, то ми, я не знаю, там на сотні, певне, підуть, щоб все це задокументувати і потім довести до вироку. От оцей процес, на скільки років може розтягнутися, щоб все це вивести в справу, в справи, зафіксувати, суди пройдуть, вироки будуть? От розкажіть ці деталі, будь ласка. Ну, дивіться, що я вам хочу сказати. Тут мене сьогодні, ну, не то, що налякало, а насторожило, ну, налякало, буду прямо казати, да? Заява генерального прокурора про те, що вона сказала сьогодні, що те, що в Бучі, Ірпіні ми побачили, це ще не кінець, що є ще Бородянка, про яку не знають люди, але в Бородянці там точно такі ж або ще гірші злочини, які вчинялися в Бородянці, російськими окупантами, загарбниками і таке інше. Тепер ситуація, будемо говорити, тому, ну, я не знаю, що ми будемо говорити після Бородянки, що ми будемо говорити після того, що ми дізнаємося про Маріуполь. Тому кількість справ цих це буде тільки рости. Тепер, що за категорія цих справ? Це воєнні справи про воєнні злочини і справи проти людяності. Це справи, які взагалі не розглядаються, скоріше за все, не повинні розглядатися українськими судами. Це справи, які повинні розглядатися міжнародними трибуналами. Може бути створений міжнародний трибунал окремий для кожної категорії з цих справ. Трибунал спеціальний по Бучі, Ірпеню, трибунал спеціальний по Харкову, трибунал спеціальний там по, я не знаю, Маріуполю і таке інше. Може це буде все об'єднано в одну категорію справи, в один із цих, ну, скажімо так, для одного із суду. От, це вже буде вирішувати не на території України, а це буде вирішувати там міжнародна спільнота, в тому числі і кримінальний суд в Гаазі. У нас зараз стоїть на порядку денному ще одна дуже наша внутрішня задача, це якраз таки ратифікація Римського статуту. Для того, щоб можна було, ну, притягувати практично всіх злочинців до цих злочинів. Виникає інше питання. Виникає питання, то, що це треба протягувати, то, що будуть йти розслідування, це однозначно так. Виникає питання, як це зробити. Тому що ми абсолютно з вами розуміємо, що, ну, Карла Дель Понте, наприклад, вчора сказала, що необхідно видати міжнародний ордер для затримання Путіна. Ми всі з нею згодні. Але давайте подумаємо, а як ми зможемо виконати цей міжнародний ордер, і навіть якщо він буде наданий. А ніяк. Поки буде існувати ця Росія, ми ніяк не зможемо це зробити. І поки буде існувати ця Росія, в такому вигляді, як вона існує, в принципі, поки вона закапсулюється в собі всередині, закриє свої кордони, не буде нікуди випускати своїх всіх цих злочинців, ми нічого не зробимо. Тому питання стоїть так, щоб, в принципі, да і більше я хочу сказати, якщо буде існувати Росія, путінська Росія, то і ми не будемо мати спокою. І ця війна не буде закінчуватися ніколи. Тому що ніяких мирний договір, в принципі, на сьогоднішній день між нами неможливий. Якщо, в принципі, говорити більше, ви сьогодні читали, або, напевно, вже говорили, і сьогодні дуже багато хто про це пише, говорить, що на РІА Новості там вийшла стаття. Да, що нам робити з Україною. А ви знаєте, що РІА Новості просто так не друкує нічого. Або не дозволяє там друкувати. Воно дозволяє тільки те, що, в принципі, вкладається в рамки державної політики. Так от, там стаття, яка, в принципі, говорить дуже прямо, що ні українського народу, ні української політичної нації, ні української незалежної держави існувати не повинно. Більше того, там говориться про достатньо жорсткі чистки саме за українськість. А це вже, розумієте, прямий натяк на геноцид. Не то, що натяк, да, тут натяку немає. Тут абсолютно пряме ствердження, що державна політика по відношенню до українців, які мають сміливість або які мають намір говорити, що вони окрема політична нація,
і мають розвиватися в своїх окремих кордонах, можна застосовувати акти люстрації, денацифікації і ще щось завгодно. Ну, тобто, в принципі, акти геноциду. І от ситуація така, що що робити з державою, державна політика якої по відношенню до іншої – це геноцид. От що тут треба робити, розумієте? Тут ситуація така, що і світ же не буде ніколи в спокої, поки країна з такої державної політики буде існувати. Оце для нас найбільший виклик. Тому що говорити, скільки будуть тривати ці суди, то вони можуть тривати дуже швидко, якщо ми, в принципі, похапаємо цих злочинців. Але ми повинні похапати цих злочинців тоді, коли ми точно будемо знати, що ця держава не існує в такому вигляді, в якому вона є. Ну, може, колись українці зміряться з тим, що є така держава поруч з їхніми кордонами. Там, як вона буде називатися, не знаю, але забудуть. Оці ці, ну, не забудуть, а принаймні притихне біль від всіх тих злочинів, які скоїли російські агресори, от там зараз в Бучі, Маріуполі, в Харкові, в Ірпіні, в Бородянці. Ну, я вчора сам все це бачив на свої очі. Ну, не все, а частково сам це бачив все на свої очі на Київщині. Так от, що я хочу вам сказати, що, в принципі, все це можна буде зробити тільки тоді, реально можна зробити тоді, фізично можна буде зробити тоді, коли держава Росія в тому вигляді путінська перестане існувати. Давайте будемо говорити собі. Заочно ми можемо засудити кого завгодно, коли завгодно і як завгодно. От, і заочно нам ніхто не буде забороняти це засудити. Але для того, щоб от душа наша була і совість була спокійна, це повинно бути не заочне засудження, а це буде пряме фізичне засудження. Бо інакше доведеться, як казали наші одні з спікерів, які сьогодні були, створювати умовний Мосад і чекати за часом виконання цих рішень. Одне іншому не заважає, ви знаєте. Одне іншому не заважає. Я, до речі, теж прихильник цієї ідеї для створення спеціального органу, який би, в принципі, оцих військових злочинів ловив би, доставляв би, якщо можливо, а якщо ні, то ліквідував би на місці. От. Я, в принципі, прихильник цієї ідеї. Ну, точно, принаймні, те, що ми зараз бачимо, як це все відбувається, то я думаю, що ми повинні мати такий орган спеціальний. І повинні мати повноваження дати цьому органу і невеличкій кількості людей, які приймали рішення щодо цього органу на 20 або 25 років. Для того, щоб політики не втручалися в діяльність цього органу, один раз на 25 років затвердили би список тих, хто винен в цьому акті геноциду, і дали б цьому органу спокійно працювати. Я теж, до речі, прихильник цієї ідеї. А що говорити, от, коли європейці кажуть, що надсилатимуть до нас спеціалістів для фіксації, от цей механізм, це робиться доволі просто шляхом якихось міждержавних угод чи угод між силовими відомствами, як от так, щоб і європейські тут фахівці... Немає, тут взагалі немає проблеми, тому що, в принципі, на сьогоднішній день прокурори декількох країн вже почали розслідування щодо воєнних злочинів Росії проти України. Да? І тому на підставі договорів, внутрішніх договорів про правову взаємодопомогу між країнами в кримінальних справах, там, в принципі, всі, хто завгодно, можуть приїжджати, ну, не хто завгодно, а хто буде брати участь в фіксації цих злочинів, збирання фактів і таке інше, може приїжджати і допомагати українським органам досудового розслідування, які будуть працювати теж там. Ну, а от обвинувач головний, теоретично, це має бути Венедіктова потім, якщо вона буде ще на посаді? Венедіктова може бути тільки в наших судах, або за спільним рішенням створеного криміналу, вона може бути і обвинувачем в міжнародному криміналі, або в міжнародному суді. Але це повинно бути спеціальне рішення міжнародного суду. Ну, але знову ми таке говоримо, що... спеціалізовано міжнародного трибуналу. Тут ми можемо поки що безумовно дійти до заочного якогось засудження цих злочинців, а до реалізації цих вироків справа ще має дійти, зрештою, згодом. Можливо, Збройні Сили наші створять там такий фундамент найближчим часом, і ми цю річ реалізуємо. Але ж інша річ, коли ми зараз маємо таку Росію, яка виходить, зокрема, з Ради Європи, її виключають, вона потім каже, що виходить, вона денонсує міжнародні конвенції, вона відверто нехтує цю ж таки міжнародну Женевську з приводу полонених і методів війни, звичаї війни. Про виконання росіянами і Росією як такою вироку оцієї Росії, що є, не йдеться.
Треба бачити і думати, що має вже бути якась інша Росія, котра там розформується шляхом дії санкцій, шляхом дії нашого війська. І тоді потім лише ми можемо дійти до фізичного виконання вироків. Чи як це має бути? От дивіться, як на мене, я вам скажу, що на мене закінчення війни або спосіб закінчення війни – це найбільша таємниця, яку я не можу поки що розгадати. Да? Тому що, в принципі, всі кажуть, давайте заключимо перемир'я або мир з Росією, там будуть якісь гаранти, в тому числі і Росія, і таке інше. Тоді виходить, що ми заключаємо за допомогою цих гарантів мир з існуючою путінською Росією, з Путіним, там Зеленський жме з ним руки, кажуть, у нас мир, і ми прощаємо один одному все. Я не думаю, що Росія піде на видачу воєнних злочинців, сам головний воєнний злочинець Путін. Я не думаю, що Росія піде на якісь умови репарацій. Тоді все прощаємо. Для мене оця історія з мирним договором, вона абсолютно не зрозуміла. Це називається «ми все прощаємо і ми живемо далі». Але це ж перемир'я, це ж не мир. Ми ж повинні чітко зрозуміти, що їх державна політика полягає в неможливості існування України як такої. От ми оце повинні просто зрозуміти. Да? Що, як казала Голда Меєр, да, наші сусіди хочуть нас бити, а ми хочемо жити. Тому, в принципі, поле для компромісів дуже і дуже маленьке. Або воно взагалі відсутнє, це поле для компромісів. Така ж сама історія. Така ж сама, абсолютно дзеркальна історія. У нас немає іншого вибору, ніж перемагати. І тут ситуація така, як перемагати. Перемога може бути складною, важкою. Ми можемо точно добитися якоїсь військової перемоги. Вони можуть вийти. Але я вам чесно скажу, вони не підпишуть жодного умову миру, крім на їх жодного миру, крім як на їх умовах. І саме головна умова, про яку, до речі, всі мовчать, це демілітаризація України, про яку вони кажуть. Вони ж там прописані те, що ми не можемо проводити якісь навчання, ми не можемо проводити навчання з інструкторами, не можуть бути тут присутні інструкторами. Нас хочуть обмежити по видам і кількості озброєнь і таке інше. І на інше вони не підуть. Тобто їм головне, щоб ми не мали збройні сили. А ми точно розуміємо, що збройні сили – це єдиний наш захист. Тобто ми повинні піти на це? Я думаю, що теж не можемо піти. Не можемо і не підемо. Я абсолютно впевнений, що після того, що зараз побачили всі люди в Бучі, Ірпіні, Гостомелі, ніхто не дасть можливості піти на такі умови миру ні Архамі, ні Подоляку, ні Зеленському. При всій повазі до нього, до його поведінки, яка на сьогоднішній день є. Але суспільство цього не сприймає. Тому потрібно думати про якісь іншу форму. Якась інша форма, скоріше за все, це наша військова перемога. Відкинути Росію, як ми зможемо далі нанести її, як можна великий, потенційно великий військовий урон, і далі разом з Заходом додавлювати її санкції. Додавлювати, розумієте? Тому що на сьогоднішній день, цинічно можливо, але Буча на сьогоднішній день підштовхнула всіх до того, що її точно треба додавлювати. Італія говорить, що вона згодна з газовим ембарго. Німеччина теж каже про нафтогазовий ембарго. Там залишилося декілька країн в Європі, які кажуть, що вони не будуть підтримувати. Австрія, Угорщина. Угорщина – то окрема тема і окрема пісня. Тут з цим прийдеться працювати ще достатньо важко і довго. Принаймні наступних 5 років. З Угорщиною мається на увазі. Але ми повинні чітко розуміти, що тільки задушивши Росію як економічного суб'єкту, політичного і економічного суб'єкту, от тільки тоді ми можемо говорити про якусь можливість нашого існування. Нашого існування. Розумієте, нам повинно всім дійти. Я старий, ладно, Бог з ним, мені вже пожив своє. Але просто всі люди повинні зрозуміти, Росія не хоче бачити наше існування. Її політичний клас, її державна політика не передбачає існування українського народу. І тому ми боремося просто-напросто за своє існування. І тому повинні чітко зрозуміти, що це тільки в разі відсутності Росії, путінської Росії, ми зможемо собі забезпечити такі умови. І потім вже говорити про якесь там притягнення до відповідальності і все, що завгодно. Але ми повинні для цього підготовити все, що можливо.
Але ж з іншого боку, ну коли ми чуємо заяви про те, що ми там будемо перемовляти, зокрема про Крим багато років, коли ми кажемо, що ми от питання референдуму передбачаємо, що нейтральні статус чи не нейтральні може бути вирішено лише референдумом. А це, очевидь, передбачає те, що має бути скасований воєнний стан, а потім це значить, що має бути вже перемир'я, щоб проголосувати, а потім думати про умовно голосування, проведення щодо волевиявлення щодо цього нейтрального статусу. Я розумію, що наші дипломати не можуть сказати, що, можливо, саме так вони намагаються вводити в Росію певною мірою за носа, певною мірою давати час нашим Збройним силам рухатися далі, шукати цю перемогу, а санкціям, що вже є, і новим якісь будуть діяти, послаблювати її. Можливо, це цей варіант такого пролонгованого пошуку перемоги, добування перемоги різними силами, він теж має рацію, бо ми ж так не говоримо, що Зеленському не дозволять віддати. Звичайно, і вочевидь його риторика зараз каже, що він не збирається віддавати території чи поступатися, то може шукати в цьому сенс, що це така умовно дипломатично-політична гра, оці нові домовленості. Я абсолютно з вами згоден, що, в принципі, перемовини вести можна. Да? Перемовини вести можна, але давайте будемо говорити відверто, що кінцеві перемовини закінчуються тільки або починаються тільки тоді, коли закінчуються бойові дії. От перемови починаються тоді, коли закінчуються бойові дії. Поки бойові дії йдуть, сторони набирають просто, ну скажімо так, позиції для перемови. Сторони набирають позиції для перемови. Одна справа, коли перемовини ведуться там умовно, бо велися, коли в Росії захопила пів України, це одна справа для перемовини і одні позиції для перемовини. Інша справа, коли ми їх виженемо з Херсонської області, коли звільнимо Маріуполь, коли ми можемо погнати з Донбасу, от тоді зовсім інші умови для перемовин. Тому я не спорю, хай йдуть перемовини, хай що завгодно пишуть. Правда, не те, що збурюють суспільство, тому що, розумієте, суспільство все одно збурено, і навіть такі вкиди інформації, вони теж можуть негативно впливати на рівень довіри. А в нас на сьогоднішній день, як ніколи, високий рівень довіри суспільства і влади. Як ніколи, високий рівень єдності між суспільством і владою. І ситуація така, що якраз такі вкиди, вони якраз знижується рівень. А я би дуже цього не хотів. Я хотів би, щоб народ повністю довіряв Збройним силам, Верховному Головнокомандуючому, політикам, які цими займаються. Тому ми повинні чітко розуміти, де червоні лінії, за які ми ніколи не зайдемо, що ми будемо робити в тих чи інших умовах і таке інше. А перемовини можна вести. Навіть якщо протилежні позиції, можна говорити, шукати шляхи їх зближення. А самі головні шляхи будуть проторювати Збройні сили України. До речі, щодо Збройних сил, наостанок спитаю, пан Мотузяник, речник Міноборони, говорив, що от вони зараз активізуються, йдуть на східний фланг, і, зокрема, серед намірів взяти Харків тепер. Попри те, що, зокрема, є ж заява Шойгу, що вони тільки Донбас вже тепер мітять і хочуть вийти на кордони. Ситуація на східному напрямку, на ваш погляд, наскільки складна оця друга фаза, до якої точки гарячої може дійти, як вона може розгорнутися в найближчі дні? Ви розумієте, я, в принципі, перед початком війною, коли запитувала, яка війна, чи буде війна, чи не буде війна, яка буде війна і таке інше, я стверджував, як раціональна людина, я стверджував, що, в принципі, з тієї кількості військових, які вони зібрали там на кордоні, можна воювати тільки на Донбасі. Можна провести там тільки одну операцію, складну стратегічну операцію на Донбасі, пробити коридор до Криму, захопити там частину цього, закріпитись там десь і стояти. Ну і це повинно було б зробити більше. Ну вони пішли на таку авантюру. Ну я так розумію, що військові це розуміли там в Росії, але політики пішли на авантюру. І ця авантюра розвалила практично весь задум будь-якої операції. Зараз вони знову хочуть зібрати цей кулак на Донбасі. Там проводять якусь демобілізацію, 60 тисяч людей ще додають, можливо, додадуть, можливо, ні. Але тут, зрозумійте правильно, що, скоріше за все, там буде дійсно основна така серйозна битва. Це на Донбасі українська, російська, російсько-українська війни. Але, зрозумійте правильно, вони деморалізовані. Вони дуже деморалізовані. Скільки б там не було у країни техніки, ракет і все таке інше, воюють все одно люди. І люди, в принципі, приносять перемогу. І головне завдання наших – це не дати їм відчути якусь хоч маленьку перемогу.
Тому тоді це, знаєте, знімає оцю деморалізацію. Відчути хоч маленьку перемогу. І от я бачу, що там, да, там дуже складна ситуація. Але сходу Ізюм не взяли. З Ізюмом дуже, це дуже важливе місце. З ним дуже довго порпалися. Пройти на Донбасі, захопити великі території на Донбасі, прорвати першу лінію, навіть першу лінію оборони на Донбасі не вдалося. Вони все одно топчуться на тому ж самому місці. 5-20 кілометрів там десь вони пройшли на цьому. Захопити Сєвєродонецьк не вдалося. Попасне, Рубіжне. Всюди там, в принципі, точаться бої. Тобто, от 40 днів вони, в принципі, не змогли нікуди просунутися. Зрозуміло, що зараз будуть акумулюватися і наші сили там, і їхні сили там. Але повірте, у нас же ресурсів більше. Ви ж подивіться, що в черги військкомати у нас не зникають нікуди. Якщо сказати так, то у нас там десь, напевно, в частинах вже по 2 штата людей. Розумієте, людей достатньо у нас і мотивованих людей, які будуть битися за свою батьківщину. Да? І головне, що ми зараз отримуємо, скоріше за все, що ми просимо від наших західних партнерів. Треба будуть танки, будуть танки. Треба БМП, будуть БМП. Бронемашини, бронемашини. Там протикорабельні ракети, будуть протикорабельні ракети. Я не знаю, чи ОТР, скоріше за все, оперативно-тактичні ракети нададуть, ПВО буде. Не знаю, чи будуть літаки, але, скоріше за все, теж прийде час і будуть літаки. Тому що я бачу, що вони дають достатньо дозовано. Але саме те озброєння, яке нам потрібно от в теперішній час. Да? От на даний момент часу вони дають це озброєння. Тому ситуація така, що ця річка не буде пересихати. І людська річка в нас не буде пересихати на захисті. І тому я думаю, що хоч там і складна дуже ситуація, але і мотивація, і озброєння. І взагалі, я сказав би, знаєте, я б сказав би ще одна річ, яка стала очевидною в цій війні, про те, що наше військове командування, генеральний штаб, командуючи там оперативних командувань, вони на 2 голови вище в рівні стратегування, ніж їх візаві в Росії. На 2 голови вище. Я б сказав, безкінечно вище в рівні стратегування. І це видно. Це видно, тому що ті воюють доктринами Другої світової війни росіяни. Наші воюють сучасною війною, сучасними засобами і таке інше. Я вчора зустрічався з хлопцями нашими, які були, які воювали якраз в районі Бучі і Ірпеня. Ну, вони там спеціалісти, такі дуже великі спеціалісти, вони воюють вже 8 років. Так от вони кажуть, що там є підрозділи наші, там територіальної оборони і там піхотні підрозділи, які, в принципі, наразі не були в бойовому зіткненні, тобто в короткому бою. Тому що, по великому рахунку, боюють технології, да, і боюють там достатньо великі. І навіть тут, в технологіях, ми їх перемагаємо. І в арті, і байрактари, і дрони, і таке інше, абсолютно все, ну, так мовити, знаєте, більш сучасно воюємо, тому що ми маємо оцю велику практику 8-річної війни. І оці хлопці мені про це говорили, що, ну, вони просто дивувалися. Вони розказували мені, казали, ми просто дивувалися. Ми їх крошимо, вони лізуть. Ми їх знову крошимо, вони знову лізуть. Ми їх знову крошимо, вони знову лізуть. Ну, просто як таргани, які... Ну, там, нас не що не візьми за сточку, вона така чорнобаївка з різною кількістю ударів. Спасибі, пане Вікторе, за коментарі. Віктор Чумак, народний депутат 7-8 скликань, головний військовий прокурор 19-20 року та виконувач обов'язків генпрокурора у березні 20-го року був з нами на прямому зв'язку.